Ми всі на це підписались, дорогенька. Але я дійсно не можу. Друзі, гадаю, на цьому... Брехуха повинна бути покарана. Гра закінчується, коли один гравець стає голим? Так. Цього достатньо? Або потрібно ще покрутитися? Дякуємо, цього достатньо. Але ти можеш не зупиняти. Мені кажеться, я щось пропускаю. Не відходіть далеко від стола, пожалуйста. Може, все ж таки відповіси? Та ні. Не можна відволікати чоловіка від стриптизу. Ну що, друзі, будемо знову знайомитись? Я думав, що я знайшов пристойних друзів, а ви всі такі, як я. Ой, не тішся ви. Щоб зрівнятися з тобою, нам потрібно всім на півроку влаштуватися аніматорами в свінгер-клуб. Імітувати ти вже вмієш. У мене в руках важкий предмет. Важкий предмет має бути в штанах твого бойфренда. Андрюша, спорт треба активніше, це впливає на потенцію. Ну, щоб ти міг зробити так, щоб твоя жінка відчула оргазм. Потенцію ми мірятись не будемо. А за спорт тобі доведеться відповісти. Воу-воу-воу-воу-воу! Братан, ти збираєшся бити пику своєму другові? Боротися на руках. Так. Значить так, я даю тобі фору, давай ліву. Але перед цим спробуй оце. Давай-давай. Мак-мак-мак-мак. Окей, м'ясо я побачив. Тепер покажи мені свій характер. Мій характер товстіше, ніж ти можеш собі уявити. Готовий? Я готовий? Такий готовий. Я родився готовим. Славко, давай відлік. Почали! Вау, чувак! Друзі, а тепер я хотів вам дещо сказати. Щоб ми пішли всередину, бо тут занадто холодно. Будь ласка. Аго, стопе! Але ти програв. Стопе, чувак! Я не був готовий, чувак, він занадто швидко почав. Або ти занадто повільно почув. Ви що мене дратуєте? Ви що спеціально? На тобі! А ось на тобі! Давай повернемось. Навіщо? Як навіщо? Давай переграємо. З мене досить. Що досить? Ні, хлопці, так не піде. Андрій Колюбчику, я тебе дуже прошу, давай ще раз. Ти ж бачиш, він тепер не заспокоїться. Ось для чого нам потрібні жінки. Щоб ми були спокійні. Це інша справа. Давайте. А ти рахуй. Вовчик, братику, давай тільки по-чесному. Готові. Ага. Почали! Єва, ти хоч іноді підпускай його до свого тіла, а то дивись, як він праву руку шейкером розробив. Сьогодні день відкриттів. Може, вже треба закінчити цю гру? О, ні. Я хочу копати далі. Я хочу знати, з ким товаришую і кому віддаю своє серце. Диви, щоб не було надто глибоко. Це буває боляче. Насправді, багато чого дізнатись про людину можна не тільки завдяки детектору. Це як? Як? Розблокуйте свої мобільні телефони і покладіть їх на стіл. Ага, зараз. Довірити свій телефон хакеру – те саме, що довірити курник лисиці. Ніяких кодів. Я просто збираю ваші мобільні телефони. Ну, оп. Сідаю ось тут, читаю історію вашого браузеру. І ви вже можете вгадати, чий це телефон. Ось побачите, три перших сайти, і ви вкажете на володаря цієї мобілки. Не переймайтеся, ваші фото я дивитись не буду. Або буду. Після минулої гри нам вже нічого приховувати. Тримай.
О, плюс один. Мабуть, я пас в тій грі. Адвокат запропонував клієнтові перевірити історію браузера, на що підсудний погодився на смертну кару. Якщо граємо, то всі разом. А я не хочу, щоб дивилися мою історію браузера. Чому це? Ну, кому цікаво, де я купую труси, на якому сайті дивлюся курс валют. А чого, це всім цікаво. Гаразд. А можна подивитися хоча б мені? Якщо це така велика таємниця. Краще вже Славко. Молодець. О, Кость, тобі з Дніпра телефонують. З Дніпра? Там що, хтось залишився в офісі? Та хіба що один адмін і пара програмістів. Давай, починаємо. Так, Кость, може перетелефонуєш? Вже втретє дзвонять. Я ж тобі казав, що я не збираюся працювати в свій вихідний. Хто там перший? Так, матриця англійською мовою з субтитрами. Реклама Одеса. Угу. Андрій. Вірно. Так, новий Canon EOS 7D Mark III. Ксюша. Правильно! Вона нам про цю фотокамеру всі вуха пропиляла. Так, він надійде в продаж у наступному місяці, і тоді я зможу робити найкрутіші фотки в світі. Купити мазь для ясен. Кім Кардаш'ян нова зачіска. Квитки в Дніпро. Костя? Так. А для чого тобі квитки в Дніпро? Ти ж з ними навіть ще не розмовляв? Мазь для ясен? Просто впевнений був, що мене викличуть, і переглядав квитки. І заодно вирішив переглянути зачіску Кардаш'ян. Ти забув дописати «Інтимна». Нагадую, нас чекає ще одна гра, де ви дізнаєтесь все, що вас цікавить. Оу! Дивитися порновітамінка в ліфті? Це пропозиція чи чийсь браузер? Браузер, так. Для пошуку порнушки існує режим інкогніто. Так, для довідки. Лікування безпліддя Київ. Курс валют на сьогодні. Вітамінка. Люди, це не добре. Це звичка гуглити все, що чуєш. Ми сучасні люди. Ви збочинці. О, ні, збочинці – це не ми. Що сталося? Все добре? А яка різниця? Ми більше не разом. Кого цікавить минуле колишнє? Дивлячись на кількість переглядів, багатьох. Костя! Ну що, будемо грати чи як?